Це 30-річна Любов з Рівненщини. Мати двох доньок і тепер вже вільна жінка. У Хмельницький приїхала 6 років тому разом з чоловіком. Сподобався, бо дуже було багато піклування. Тобто він кожен ранок дзвонив, питався, чи я поїла, чи поїла моя дитина, чи я після роботи виспалась, чи я не втомилась. Піклування і ледь не кожного дня квіти й подарунки. Така ідилія тривала недовго. Вперше чоловік підняв руку на Любов через ревнощі, коли та була на 4-му місяці вагітності, чекаючи їхню спільну дитину. На цьому місяці вагітності лежала в лікарні на збереженні, побита синяком під оком. Вас запитували тоді, звідки синці взялися? Звичайно, запитували. Я писала заяву в міліцію. Він дуже сильно просив пробачення, на коліна вставав, плакав, казав, що це останній раз. Просив так, що дійсно можна було повірити, що такого більше не буде. Після народження дитини все стало тільки гірше. Постійні побої та приниження, заборона ходити на роботу, зустрічатися з друзями. Хоча їхня пара на перший погляд була майже ідеальною. Що змусило піти назавжди, просто втомилася так жити. Я просто зрозуміла в один день, що я не живу. Я кожен ранок просинаюся. Неважливо, в мене гарний настрій, поганий настрій, мені болить, чи мені хочеться плакати. Я мушу посміхатися. Якщо я не буду посміхатися, я знала, що буде вдома скандал, і оп'ять я до вечора буду ходити синцями. Любов таки змогла піти від тирана. Першому їй дали прихисток у Хмельницькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Тут жінка перебувала 3 місяці. Звідти почався відлік нового етапу її життя. Вже без чоловіка, але вже і без постійного приниження. Так, тяжко. 2 дітей. Дуже багато приходиться працювати, бо живемо на зйомній квартирі. Самі знаєте, що зараз і садочок треба оплачувати, і школу в мене. Старша дочка в молодшій школі, є група продовженого дня, за яку також треба платити. І дітей треба одягнути і прогодувати. Але я справляюся, люди допомагають добрі. Подібних історій життя безліч, кажуть соцпрацівники. Б'є, вибачається і знову б'є. Щорічно до Центру соціально-психологічної допомоги звертаються до 500 краян, які потерпають від домашнього насильства. Заклад надає психологічну, соціально-педагогічну, тобто соціально-педагогічна – це пошук роботи, пошук житла, влаштування на роботу, влаштування на навчання, оформлення різних соціальних пільг. Медики, міліція, юристи, соціальні служби можуть допомогти у таких випадках. Втім, кажуть, у центрі найголовніше, аби сама жінка забажала розірвати це замкнене коло. Якщо хтось вчиняє насильство, то інша людина дозволяє над собою вчиняти насильство. Жінка дозволяє себе обіжати, до цієї пори от її обіжають, поки вона дозволяє себе обіжати. Тільки вона поставила крапку, її обіжати більше не буде ніхто. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.